Постійною боротьбою проти НАТО, України та США Путін насправді бореться за свою владу в Росії. Таким чином, підігріваючи свій електорат заздалегідь. Так само радянська влада колись боролася з усім західним світом. На цьому наголосив Арсеній Яценюк під час онлайн-дискусії Київського безпекового форуму. Зокрема, зауважив на тому, що Росія, яка є агресором, хоче представити себе як жертву. Це абсолютна дурня, тому що Росія підписала Будапештський меморандум і його порушила. Вона порушила стратегічний договір про дружбу і співробітництво з Україною. Вони після Другої світової війни анексували найбільшу територію Криму, вони окупували певні райони в Донецькій, Луганській області, і вони кажуть, що їм хтось загрожує. Жодна сторона їм не загрожує, вони загрожують світові.